Після обчислювальних чисел і тези про те, що все, що ми можемо обчислити, воно є звичайним. Зараз ми доведемо, що ні. Перша теорема Кантора. Якщо ми розглянемо множину всіх можливих послідовностей, що складаються з нулів та одиниць, я нагадую, ми це вводили минулої п'ятниці. Це множина всіх відображень з натуральних чисел вилюбити. Це множина всіх послідовностей, що складаються з нулів одиниць. Так ось вона. Не є звичайною. Що? Доведення цього факту, воно класичне і має свою власну назву. Так званий діагональний метод Кантора. Множина всіх послідовностей є злічною. Якщо вона злічна, то я можу всі послідовності перенумерувати і розташувати у порядку зростання номерів. От в мене буде перша послідовність. Мабуть, ось так переписати. А1-1, А2-1, А3-1. Тобто номер послідовності я буду писати в дужках зелено. Буде послідовність А2, що складається з елементів А1-2, А2-2, А3-2 і так далі. Буде послідовність А3. Обидва боки воно не скінчене. Так? Не скінчене, але злічене. Добре. Тоді розглянемо таку послідовність. B1, B2, B3 і так далі. Де всі ці елементи B визначаються за дуже простим правилом. Одиниця мінус іти елемент ітої послідовності. Тобто я беру ось цей елемент. Він або 0, або одиниця. Ну якщо він 0, то B1 це одиниця. А якщо одиниця, то B1 це 0. Потім я беру ось цей елемент. Ну і знов таки, B це інше значення. Тут або 0, або одиниця, B тоді або одиниця, або 0. Потім я беру це, і так далі, і так далі, і так далі. Ну, бачите, що це діагональний метод. Ми беремо діагональ цієї таблиці. Добре. Якщо у вас множина всіх послідовностей звичайна, то у довільній послідовності повинен бути власний номер. Який номер має послідовність B? Може номер 1? Та ні, тому що елемент B1 не співпадає за цим елементом. Це дві різні послідовності. Ну, може елемент номер 2? Та ні, в них другий елемент не співпадає. То може номер 3? Ой, не співпадає. Може номер 4? І ми бачимо, що ось ця послідовність, яка визначається таким чином, не може мати в цій таблиці жодного номеру.
вона співпадає з жодною послідовністю, яка тут є. Що ми маємо? Протиріччя. Тобто послідовність B не співпадає з жодною послідовність, яку ми перенумерували. А ми ж перелічили всі послідовності. Такого не може бути. Ну, то маємо протиріччя. Ось таке просте твердження, взагалі кажучи, але дуже неочевидне. Воно для нас знову має певну кількість наслідків. Так, з цим чи є питання? Це, щоб ви зрозуміли, як будується діагональний метод. Наслідок перший. Якщо в нас буде на нулі одиниця, а взагалі довільна множина, скінченна або звичайна, то розглядаємо всі можливі послідовності на нулі. То що можемо сказати? Вона буде незвичайна. Тобто, якщо А – це не більш ніж звичайна множина, то множина всіх послідовностей над А є незвичайна. Доведення таке саме, як в цій теоремі, але послідовність B ми будуємо так. Ну, просто, щоб B і не дорівнювало A і I. І все. Тут ми однозначно вказували, як це будується. Тут у нас вибір буде більше. І таких послідовностей може побудувати значно більше, які не будуть мати номер. Ня? Ня. Добре. Якщо А звичайна множина, то я можу визначити множину всіх рядів над А. Вона позначається ось так. Двічі квадратні скобки. Так? Якщо один раз, то це множина полінома. Якщо двічі, то це множина рядів. Це множина всіх виразів виду. На відміну від полінома, це нескінченні суми. Так от, множина всіх полінових була звичайна, а множина всіх рядів незвичайна. Чому? А чим визначається ряд? Послідовністю коефіцієнтів. Чуєте? Послідовністю. А множина всіх послідовностей незвичайна. Це також незвичайно. Незвичайно множина. Ня? Ня. Нехай А це ваша звичайна множина. Тоді баланс цієї множини є незвичайним. Чому? Знов таки, минулої п'ятниці ми ввели поняття характеристичної функції. Для кожної підмножини нашої множини А ми можемо вказати бітову послідовність з нулів та одиниць, значення характеристичної функції, яка її повністю визначає. Ну, згадуємо. Також на грали моменту множини А. Ми ставимо нулик, якщо він належить множині B, та одиничка, якщо не належить. То що тоді ми маємо? Послідовність з нулів та одиниць. А скільки в мене послідовностей? Незлічена кількість. Тобто, якщо описувати множину через характеристичну функцію, то
бачимо, що підмножин буде стільки, скільки характеристичних функцій. А їх буде незлічена кількість. Ня? Ня. Множина дійсних чисел незлічена. Щоб ось це довести, мені знадобляться два додаткових підтвердження, лемми, факти. По-перше, дійсних чисел буде стільки ж, скільки точок на інтервалі від 0 до 1. Хто може довести? Натуральних чисел також не значить. Ну, таке, в якому випадку ми пишемо, що дві множини еквівалентні? Якщо між ними можна побудувати об'єктивне відображення. Що це за відображення? Катангенс. Тангенс. Коли не класичний тангенс, бо класичний тангенс він якось отак іде, так? То це звужений тангенс, це сунутий тангенс, але це тангенс. І таке відображення існує. Воно для довільного дійсного числа з осі Y співставляє певне число з відрізку 0,1. Так? Тобто потужність множини R співпадає з потужністю оцієї його підмножини. Так? Друге. Ну, кожне число з інтервалом 0,1. То ви його можете записати, ну, скажімо, у вигляді десяткового дроба. Якщо у вас x алгебрично 0,1, то x має вигляд 0, запитає, тут буде x1, x2, x3, x4. І так до нас кінчалося. То що це таке? Це послідовність цифр. Всі послідовності є незвичайні. Якщо б ми користувалися двійковою системою, тому що всі ікси були бітами, ну то одразу теорема Кантора. Так, це послідовність невірного одиниця. І більш того, звідси зразу випливає, що а множина дійсних чисел не просто незліченна, вона еквівалентна булеану натуральних чисел. А потужність буде дорівнювати 2 всередині булеану. Чому? Ну тому що, знов-таки, кожному числу з 0,1 підставляється певний відрізок 0 та 1, який зображає характеристичну функцію на множині натуральних чисел. Ням? Ням. Значить, оцей результат часто і формулюють як теорему Кантора. Оце перший його видатний проривний результат. Він показав, що ось ця множина є незвичайною. Як би ми і намагалися перерахувати всі дійсні числа, ми не зможемо цього зробити. Більш того, числа, які ми не можемо перерахувати, їх значно більше. Ну, наприклад, знову. Розглянемо множину всіх ірраціональних чисел. Це всі такі дійсні, які не є раціональними. Кожного рискового другу.
Це треба, мабуть, також доводити. Я простіше скажу, чи може вона бути злічебною? Ні. Ми маємо, що у вас всі дійсні числа, це всі раціональні числа та всі ірраціональні числа. Раціональні числа злічебна множина, так? Якби ірраціональні числа були б злічебними, то їх об'єднання було б злічебним. А множини раціональних дійсних чисел не є злічебним. Тому множина ірраціональних чисел не може бути звичайним. Тобто з цього впливає, що у нас ні, це не звичайно. Ось. Ня? Ня. Так от, потужність множини дійсних чисел має свою власну назву. Я зараз спробую це намалювати. Це маленька готична літера С. Бачите, діамант. Я взагалі не розумію, які літерки малювати, але це маленька готична літера С. Ось, зветься вона потужність континуум. Оце за дні опери. Чим відрізняється дійсні числа від натуральних? Скажімо. Берете ви два натуральних числа сусідніх, і все, між ними нічого. А берете ви два довільних дійсних числа, що між ними? Нескінченна кількість дійсних чисел. Тобто воно неперервне. Ви не можете її порвати на куски. Ну, власне, континуум це є неперервне. І звідси вся ваша неперервна математика, яку вас Ганна Олексіївна намагається щось вас навчити. Отже, якщо в мене є множина, що є еквівалентна множині дійсних чисел, то ми звемо її множиною потужності континуум або просто континуальна множина. Це така малесенька нескінченність. Так? У вас є дійсні числа, їх більше, ніж натуральних, і там своя нескінченність, ми назвали її континуумом. Ну, може, цим все і обмежується? Так. Ну, звісно, що. Степені А і їм була. Тоді для довільної множини А її потужність завжди буде строго меншою за потужність її була. Знов таки, строго менше в термінах часткового порядку, який ми ввели на початку лекції. Перед тим, як почнемо доводити, про що це нам каже? Що яку б ви нескінченність не взяли, завжди буде існувати ще більша нескінченність. Тобто берете множину всіх підмножин, і їх значно більше. І тому ви не можете обмежитись певним рівнем нескінченності. Да? Ви не можете сказати, що всі множини континуальні, тому що множина всіх дійсно значних функцій, відображень ZRV, вона є більш, ніж континуальна, їх значно більше. Ну і так, а потім множина операторів над функціями, множина операторів над операторами і так далі, і так далі. Ось питання. А якщо ВА тільки один елемент? Що? Якщо ВА один елемент, то чого воно менше?
кусками. Ну, а сколько тут делаем антиуплывание? Два в левой степени. Ну, по турну, пике, видишь, задумается. Ну, да. До скончатых нужен там сочетать. Тут мова саме про нескінчення. Ну, власне, з першого ж пункту доведення. Спочатку покажемо, що потужність А не менше, не більше, ніж потужність була. Розглянемо систему одноелементних підмножин. Змножене А. Що ви можете сказати про цю множину Б? Так, значить, по-перше, ця множина Б буде еквівалентна множині А. Бо в мене буде існувати об'єктивне відображення між ними. Кожному елементу А я співставляю множину з цього елементу. Так? Yeah. По-друге, В є строго підмноженою була. Тому що в булані містяться ще якісь підмножини, окрім одного елемента. Так? Ну, звідси випливає, що потужність B співпаде з потужністю А, а оскільки B є підмноженою булану, то його потужність буде не менша, а не більша. Ви знав таке, це факт формулювання, так? Добре, то маємо два випадки. У вас може бути строго менше, а може дорівнювати. Множина А еквівалентна власному була. Що значить еквівалентна? У нас існує об'єктивне відображення. З А на І була. Це є об'єкція. І вона кожному елементу множини А співставляє певну її підмножину. У вас для кожного елементу тут повертається певна підмножина. Так? І це представлення взаємно однозначне. Таня, а що тут після квантора існує? Фі. Фі. А. Ну, можемо якось грецький алфавіт вивчити. Це фі. Припустили, так? Ну добре. Давайте пофарбуємо елементи множини А в два кольори. А. Будемо казати, що елемент А є жовтим. Якщо він буде належати власному образу. Згідно цього відображення. Так? І ми будемо казати, що елемент А є блакитний, якщо він не належить власному образу. Оскільки для кожного елемента я можу сказати, що він є, ну, або належить, або не належить власному образу, то кожен елемент буде або жовтим, або блакитним. Так? Більш того, я стверджую, що в мене будуть елементи і жовті, і блакитні. Ну, тому що, скажімо, якщо я візьму порожню множину, то в неї ж є певний прообраз. І цей елемент не буде належати порожній множині. Тому це буде елемент блакитний. А відповідно, якщо я візьму всю множину А, то який би в неї не був прообраз, він цій множині належить. Тому він буде жовтим.
як треба. Ну, побудували під'єкцію, ну, розфарбували елементи, ну, патріотично вийшло. Добре, ну то розглянемо множину всіх блакитних елементів. А відповідно А маленький нуль – це прообраз множини А великої. До якого кольору А маленький нуль? Жовтий. Ну, якщо А нуль жовте, то тоді воно повинно належати власному образу, так? Але образом А0 є множина всіх блакитних елементів, там нема жодного жовтого елемента. Розгадуй. А0 жовте. Звідси випливає, що А0 повинно належати філіт А0, що співпадає з А0 велике. Але А0 велике – це множина всіх блакитних елементів, воно не містить жодного жовтого елемента. Тому це неможливо. Ну добре, можливо, А0 – це в нас блакитний елемент? Ну тоді знов таки, якщо А0 – це блакитне, то воно не належить власному образу. Але ж А0 велике – це множина всіх блакитних елементів. А тут якийсь блакитний елемент, який йому не належить. Неможливо. Знову такий смайл. Тобто елемент А0 прозорий може бути ані жовтим, ані блакитним. Але ж ми всі елементи А розфарбували у жовті та блакитні. Маємо протиріччя. І чому це протиріччя? Тому що ми припустили, що в нас множина може бути еквівалентна власній множині. Ня? Звідси потужність А буде завжди строго меншою за потужність її була. Тому що вона буде менше або дорівнювати, але не буде дорівнювати. Ня? От. Сьогодні навіть тайник вкладусь. Що ми бачимо? Що якщо ми беремо булат множини, він має потужність строго більшу. Це дозволяє певним чином впорядкувати наші всі елементи, всі наші трансфінітні числа. Їх буде багато. І, ну, власне, дослідження – це окремий розділ математики, знов-таки пов'язаний з аксіоматичною теорією множин. Там все таке. Ну, для дитячого мозку, так скажімо. Але дещо ви повинні знати. Тобто головне, множину дійсних чисел і множину потужності континуума. Так? Існує так звана континуум гіпотеза. Вона формулюється так. У множині дійсних чисел всі підмножини або скінченні, або злічені, або континуальні. Thank you.
Тобто стверджується, що у вас потужність континууму – це друге за величиною серед усіх нескінченностей число. Тобто між але так, ось в цьому нашому це таке дорівнює 2 в степені алеф нуль. Не існує жодних інших нескінченностей, жодних інших трансфінітних чисел. Це твердження треба знати. Тому що виявилось, що його неможливо ані довести, ані спростувати, якщо працювати з класичною аксіоматикою теорії множин імені Фермата і Франкеля. Тобто це твердження може виконуватись в цій теорії, а може не виконуватись. І відповідно у нас буде ще дві різні теорії множин, які ми можемо одержати. Тим більше, ми вже сформулювали 4 різних теорії множин. Якщо брати аксіому вибрати, не брати. Якщо брати континуум гіпотезу або не брати. Є ще узагальнена континуум гіпотеза. Ну, вона формулюється, якщо людською мовою, що у вас кожна наступна нескінченність, кожне наступне кардинальне число, це потужність булану з попереднього. Ну, зараз воно є більш точне формулювання. Тобто для довільних множин А та Б, з того, що потужність А строго більша за потужність Б, яке є нескінченністю, випливає, що потужність А більше дорівнює потужності булану множини Б. Тобто континуум гіпотези постулює, що між алеф нуль та континуумом нема жодних нескінченностей. Узагальнена континуум гіпотеза взагалі каже, що всі нескінченності будуються просто як серії булерів. І між цими буланами не можна нічого ще вклинути. Але, якщо ось це твердження повністю незалежне від аксіоматики Сермала-Франкеля, то за допомогою цього твердження можна довести аксіому вибору. Тобто воно вже не є повністю незалежним від аксіоматики, воно вже певним чином пов'язане. Ось, і коли ви будете читати, можливо, книжки з теорії множин, то там у кожного твердження буде обов'язково зазначатись, згідно якого набору правил воно було доведено. Тобто це буде аксіоматика Сермала-Френкеля, аксіоматика Сермала-Френкеля з аксіомою вибору, аксіоматика Сермала-Френкеля з континуум гіпотезою і аксіомою вибору, або без нього, або з узагальненою континуум гіпотезою. Що ж таке? Так. І ще ні. Чи є тут Купчинський? Так. Так, є. Добре. Все, ханаю. А ковер! Василенко звонил, просил зайти. Василенко. Я тебе не знаю. Там же уже. Так ось питання. Як таке може бути? Не знаю взагалі. У вас теорія множин дозволяє 8 різних трактувань, і вони всі не мають внутрішніх протиріч, вони всі коректні, результати там ну, вже в аксіоматиці відрізняються з одного на повністю протилежний. Так ось, ну, я повторюю те, що я казав, здається, на першій лекції спеціальності. Математика досліджує абстрактні явища. Вона досліджує те, чого в природі не існує. Бог.
Якби в нас була якась фізична інтерпретація, біологічна інтерпретація, географічна інтерпретація, астрономічна інтерпретація, будь-яка інтерпретація цієї теорії, яку можна помацати руками, то ми б одразу визначили, що справедлива континуум гіпотеза чи ні. Ми це експериментально перевірили. А математику не можна експериментально перевірити. Ось. Тому розвиваються всі напрямки цієї теорії, тому що невідомо, що з цього потім виявиться коректно. Ну, повністю коректно. Скажімо, як з рімановськими геометріями, і в 19 столітті створювали як просто така математична забавка. А що буде з геометрією, якщо поміняти поняття відстань? На якесь таке, незрозуміле. Ми побудували суцільну, класичну геометрію, зовсім нам зрозуміло, але вона математично, формально коректна. А потім виявилося, що у нас все світ, власне, цією геометрією описується. Але на дуже великих відстанях і на дуже великих швидкостях. Тобто на маленьких можна евклідова геометрія. Ось. Ну, та сама буде історія множин коли-небудь, мабуть. Можливо. Я б на це сподіваюся. Ось. Але, знов таки, все те, з чим будете працювати ви як прикладні математики, отам ось цих розбіжностей виникати не буде. Ви будете працювати з конкретними речами, які можна перевірити. І там всі результати вже устаканені. Добре, дякую за увагу. Дякую. Топчинський деканат.